всі, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні близько 14-ї години у більярдному клубі «Абриколь» розпочнеться фінал особисто-командного чемпіонату України з більярду «Триборство Кубок Тарновецького» серед науково-педагогічних працівників вишів. Близько 16-ї години відбудеться нагородження, повідомив директор розвитку більярдного спорту вишів України Олександр Безносюк. За його словами, кубок розпочався вчора в 10-й годині. Участь у ньому беруть 25 спортсменів із 8 областей. Зазначу, Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують, дворазовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду. Заслужений майстер спорту. У 2012 році він передав виграний на чемпіонаті світу кубок Асоціації більярду Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Відтоді проводять змагання. У цьому році це відкритий чемпіонат України, каже Олександр Безносюк. У 16 амбулаторіях та лікарнях Тернополя зробили експрес-тести на визначення рівня глюкози у крові. Діагностику провели з ініціативи волонтерської організації «Люди допомагають людям» Міжнародної діабетичної асоціації України та Управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Обстежували усіх охочих, їх прийшло понад 1000 людей. Рівень цукру у крові перевищував у 110 людей із обстежених. Про це повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Експрес-тести розпочали робити о 10-й годині. Надія Пітух хворіє на діабет. Вона також вирішила дізнатися, який в неї зараз рівень цукру в крові. Дивлюсь, що тут роблять, думаю, перевіру собі. І таке во. А хворію 17 років діабету. Четвертий рік на інсуліні. Була на таблетках. Станом на 11-ту годину у центрі первинної медико-санітарної допомоги, що на Купчинського, 14, тести на діагностику діабету пройшли біля 200 осіб. Тернополянин Роман обстежується таким методом вперше. Просто я після операції ходив на перев'язку і якраз дізнався, що сьогодні йде перевірка. Мені просто так цікаво для себе. Бо кожна людина, я рахую, що вона ходить і вона не знає, що вона навіть собою носить всередині себе. Розумієте, що це перевірка, я рахую, що це дуже добра перевірка. Скарг ніби немає ніяких таких, але зараз результат зараз покаже. 5 секунд. Пару секунд. Потрібен вік. Хворій, не хворій на цукровий діабет. А 5,5 – це добрий показник? Так, це дуже хороший. Хороший, так? Да. Кажуть, що хороший. Рівень глюкози в крові визначають за 5 секунд. Для цього використовують глюкометр з міжнародним сертифікатом якості. Про це нам повідомила керівник проекту благодійної допомоги «Люди допомагають людям» Олена Євстігнєєва. Їхні дані прирівняні до даних лабораторії. Крім цього, ми видали 1000 смужок, але бачимо, що, мабуть, не наступний раз ми будемо більше, бо більше тернополян хотіло б обстежитися. І дуже швидко, за 5 секунд, можна дізнатися свій цукор. Виявити це захворювання можна лише контролюючи рівень цукру в крові. От сьогодні саме такий день, коли ми масово проводимо от таку от акцію. На кожного виявленого хворого припадає мінімум 3 хворих, які не знають про те, що у них є цукровий діабет. Тому такі акції, які, де люди мають можливість визначити рівень глюкози в крові, дуже мають велике значення. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Тернопіль – друге місто, де цьогоріч провели експрес-тести на визначення рівня глюкози у крові з ініціативи волонтерської організації «Люди допомагають людям», Міжнародної діабетичної асоціації України та Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Зазначу, в Тернопільській області у 2018 році поставили діагноз діабет близько 3000 осіб. Загалом в обласному центрі понад 37 тисяч осіб з таким діагнозом, повідомила експерт Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Надія Гулько.
У Тернопільському відділенні «Укрпошти» на вулиці В'ячеслава Чорновола відкрили новорічну резиденцію. У ній до 24 січня діти зможуть написати листа до новорічного чарівника і отримають від нього відповідь. Перші листи до новорічної резиденції написали 30 учнів 4 класу Тернопільської школи номер 4. У них діти розповідають, які подарунки хочуть отримати. Буду писати побажання своїй сім'ї, нашій країні, батьківщині. Ну, бажати здоров'я, щастя, радість, багато подарунків. Я написав, хочу миру на всьому світі, і щоб ніхто не хворів, і хочу свій власний телефон. Отримав відповідь, що це буде, але ти маєш це заслужити телефон. Получати добрі оцінки, дванадцятки, бути слухняним і допомагати всім. Миколай буде слідити за мною, і він це все побачить і подарує мені телефон. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Зима. Хто був перший? Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» розповіла, новорічну резиденцію відкрили для того, щоб популяризувати листи, написані від руки. Каже, відповідь на листи отримає кожен. Найкращі листи, можливо, вони будуть підкріплені дитячими малюнками, можливо, це будуть якісь історії, мрії, побажання. Ми обов'язково їх будемо презентувати, обов'язково будемо власникам найкращих листів чи вітань організовувати подарунки. Новорічна резиденція у відділенні «Укрпошти» на Чорновола діятиме до 24 січня, зазначила Любов Гринчишин. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, передноворічні акції у відділенні влаштовують з 2013 року. На цю годину у мене все. До зустрічі у наступному випуску.